Вітаю вас, шановне панство. І у нас сьогодні чергова серія «Жмуротєки». І саме таку робочу назву мають всі ці відоси, які присвячені авто для ЗСУ. Ви маєте розуміти, друзі, що це ніякі не проєкти, це перш за все фінансовий звіт, в якому ми намагаємося вам показати, куди ми витрачаємо ті гроші, які ви донатите на допомогу Збройним силам України, і куди потім їдуть ці машини. Також хотілося чергово вам нагадати, що якщо у вас є нагода підтримати наших хлопців, підтримати Збройні сили України, то всі необхідні посилання на банку від Монобанка та на картки від різноманітних банків ви зможете знайти в описі під цим відео. Ці гроші ми збираємо і за їх рахунок ремонтуємо авто для ЗСУ або навіть купуємо і ремонтуємо. Але кожне авто для нас – це як квест. Відверто кажучи, наприклад, я б обрав би, щоб у кожній машині, яка до нас приїжджає, була б одна серйозна, але однакова проблема, аніж постійно шукати, що там або там ламається. Постійно проходити цей квест на різноманітних станціях, наматуючи навколо України тисячі кілометрів. Але у нас нема можливості обирати. І сьогодні, розпочинаючи серію, хотілося одразу нагадати вам, що сталося у минулій серії. У минулій серії ми взяли на ремонт Kia Sorento, який вже відпрацював на фронті майже півроку, який здолав 40 тисяч кілометрів і приїхав на ремонт. В минулій серії ми його відремонтували, віддали хлопцям, але, на жаль, цього ж дня хлопці повернулися назад на сервіс. Отже, поїхали. Шановне товариство, ситуація трохи змінилася, і Sorento знов повернувся на Glovis Auto. Чому так сталося? Проблема була у цієї машини така, що вона глохла. Вона іноді глохла. Хлопці з Glovis Auto повністю зняли та вичистили все, що пов'язано з паливним баком. Забірник, сіточка, все це було вичищено. Але проблема нікуди не ділася. Тому машина знов повернулася на Glovis Auto. Хлопці зняли спочатку паливні форсунки, віддали їх на діагностику. Це не вони також. І після цього було знято та віддано на діагностику паливний насос. І зараз ми чекаємо вердикту по паливному насосу, щоб з'ясувати, чи знайшли ми причину цієї проблеми, чи прийдеться шукати далі. Шановне товариство, саме так має виглядати ваш авто, якщо ви лишаєте його на досить довгий час. І це ми зробили з нашим 212-м Мерсом за допомогою автомобільних тентів від компанії Vitol. Так, я зізнаюся, цей тент не зовсім підходить нашому авто. Але що вдієш, якщо хочеться продемонструвати, як це працює. Автомобільні тенти від компанії Vitol – це якісна річ. Чому? Тому що, по-перше, тут є спеціальні матеріали, які запобігають утворенню грибків. І, по-друге, вони виконані таким чином, що не будуть лишати подряпин на вашому авто. Тент виготовлений з поліпропиленової бавовни і спеціальної тканини PE-VA, завдяки якій він володіє водовідштовхувальними властивостями. Друзі, а перед тим, як купувати тенти від компанії Vitol, вам необхідно точно знати, а який розмір вам потрібен. І я хотів вкотре нагадати, якщо ви скористаєтесь промокодом SRT2022, то на сайті vitol.com.ua ви отримуєте потужну знижку. Отже, тенти від компанії Vitol SRT рекомендує, а ми рухаємось далі. Шановне товариство, у нас чергове включення. Нас доля сьогодні закинула на Viva Cars. Це хлопці, які добре знаються на Крайслері. І ми вже неодноразово з цими хлопцями вас знайомили. У нас трапився незапланований ремонт. Ось так неочікувано до нас потрапив джип Патріот або Патрік.
скорочено. І ми маємо його відремонтувати. Виглядає він трошки брудненько, але машина працює. Працює, звісно, на перемогу. Хлопці з VivaCars вже зробили діагностику і вирішили усунути самі головні проблеми. По-перше, потрібно встановити захист двигуна. По-друге, важелі передні, аморти передні, аморти задні, опори амортов передніх та підшипники, стойки стаба, втулки стаба заднього, розвал сходження. Отже, список трохи є. І хлопці з VivaCars, як тільки дочекаються запчастин, беруть одразу машину в роботу. А по фіналу ми вам все покажемо і розкажемо більш детально. Рухаємось далі. Шановне товариство, команда СРТ приперлась на ОРТМ гараж. Якого дідька, я вам скажу, тому що сріблястий VK1 вже готовий їхати на фронт. Поруч зі мною, як завжди, стоїть місцевий герой. Скажімо так, Стасямба, який за декілька днів відремонтував цю машину і зараз буде нам розповідати, а що тут саме трапилось. А питання по цій тачці були. Стасямба, вітаю. Вопроси були, але їх було немного. Навіть якщо учитывать то, що у ньому 280 тисяч, за ним слідили. Це реально факт. Були вопроси у нас АБС, ЕСП. Были вопросы по долгому запуску на холодную, были вопросы по ходовке. В остальном все красиво у него. По АБС вопрос решился ремонтом проводки переднего правого датчика АБС. И то перетерся почему? Потому что провод, который идет и крепится возле подкрылка, закрепили неправильно и подкрылком перетерло провод на датчик АБС. Восстановили проводку. По ходовой верхние рычаги шаровые прям выпадали, и то она вроде бы не стучала. Вот, датчики давления в шинах пищали, просто отшили. По мотору самое плачевное и больное – это свеча накала. Если бы не Игорь Николаевич, мы бы сошли с ума. Тут была ошибка по двум свечам накала – цилиндра второго и цилиндра шестого. И я их сколько менял? Ну, никогда в жизни они у меня не отламывались. А здесь так повезло, что виточек обратно и плотный половой акт со свечой накала мы имеем. Приехал Игорь Николаевич, привез приспособление, высверлил это все дело за 40 минут, инсталлировали туда новую свечу, все собрали, сделали развал Андрюшки, и все у нее красиво. Скажи, пожалуйста, по маслам в мостах, в раздаче? Масла в переднем мосту, в заднем мосту заменены, залиты с присадками. Скорее всего, тут было без присадок, потому что у него было после полного привода, при вывороте руля и трогания, у него было подкусывание. Подкусывание это связано с тем, что либо качество присадки, либо ее вообще не было. Эти мосты не любят ездить без присадки. Потому что самоблоки. Потому что самоблоки, и у вас квадродрайв 2, у вас в заднем мосту стоит соленоид, который включает муфту. Для блокировки. Вот. Если вот на этой муфте нету вот этой присадки, она начинает дергать при вывороте руля. Вот. Масло в коробке было в идеальном состоянии, просто откорректировали уровень. Масло в раздатке было в хорошем состоянии, откорректировали уровень. Масло моторное, естественно, замена. Фильтра салонного тут нету, так что воздушный, масляный, топливный. А теплообмінник сухий? Сухий. Як то може бути? Тачку не перегрівали. Ага. Единственное, что было из косяков, это то, что... Я косяков. Единственное, то, что было из неполадок в автомобиле, связанных с предыдущим ремонтом, это то, что трубки на подачу и на обратку на топливный фильтр стояли какие-то колхозные. Ими же перетерло трубки на обратку. Короче, заказали оригинальные трубки по Мерседесу. Поменяли, поставили новое колечко на, от ресивера с интеркулера, но на вход с турбины. И новые трубочки, и еще поигрались немного с обраткой, потому что если оригинальный длинок, оригинальный кусочек трубки идет с правильной формы и Г-образной такой, а то, что было там, это был такой сантиметров 30, чтобы сделать петлю, и его положили на обратку, и оно перетерло обратку. Ты заводишь машину, оно начинает потеть. Это все устранили, можно на ней ездить и радоваться жизни. Це дуже круто. Як завжди, я тобі дякую. Величезна тобі подяка. Завтра її відганяємо на фронт. Вже можемо до тебе щось інше гнати? Да. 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 Добре. Да. Тоді у нас є для тебе класна машина. 5 секунд. Там подарки є в машині. Кать, покажи. Нічого собі. Санечкина мама. Коврики. Помните, ми передавали на укропи? Да. А тепер у ковриків є підстилочка, не промокашка. Вот. Их теперь было время, пока машина у нас стояла, наделать очень много-много-много. А здесь еще, как говорил Винни-Пух, есть мед.
то, что долго портящиеся. И в багажнике есть подарки. И второй подарочек. Приехал подписчик канала Sumo Racing Team. Сказал, что у него есть 16-я зимняя резина в хорошем состоянии. Но она ему не подходит, потому что она слишком жесткая. И сказал, что просто задонатит ее. Вот такое состояние. От такий розмір. Друзі, вкотре я хотів подякувати вам, наші любі підписники, за те, що ви постійно допомагаєте нам і фінансово, і ось у такий спосіб. Допомагаєте нам допомагати Збройним силам України. І вам величезна подяка та низький уклін. Друже, я тобі вдячний за твою допомогу, і ми тоді поїхали за наступною машиною. Шановне товариство, у нас чергове включення. Ми знаходимося в місті Пирятин і приїхали ми сюди з сріблястим Jeep Grand Cherokee, який зараз віддаємо військовим. Маю визнати, що це з найохайніших машин, що у нас була. Ремонт не вийшов у космічні гроші. І ми цілком задоволені цією машиною. Віддаємо цю машину хлопцям і повертаємось на Київ. Друзі, отримав від військових невеличкий сувенірчик. Виглядає він отак, і він повністю характеризує мою діяльність останнім часом. За що їм величезна подяка. Ось так потрібно зробити. Шановне товариство, у нас триває бійка з двома емелями під номером 7 та під номером 9. Для номера 9 я привіз відремонтовані форсунки. Встановимо на той емель і з'ясуємо, чи зник неприємний звук від двигуна чи ні. А з номером 7 у нас триває бійка, тому що емель не хоче віддавати форсунки. Три знялося, дві були проблемні, одну Ігор Миколаївич видрав сьогодні, але вона вже не підлягає ремонту. І якщо я не помиляюсь, за допомогою підйомника. А для останньої форсунки, яка ще трохи жива, від хлопців-дизелістів я отримав ось такий комплект. Це зйомник, наскільки я розумію. Зараз я його передам Ігорю. І, можливо, за допомогою цього зйомнику йому вдасться видрати ту останню кляту п'яту форсунку. Ось таким чином виглядала у нас форсунка, яка була видрата за допомогою ось такого досить потужного девайсу. Дехто з вас запитає, чому у хлопців нема зйомника, то я відповім. Вони не спеціалізуються на дизельних машинах. Не спеціалізуються. І тому наші емелі, наші всі машини для ЗСУ, це для них завжди виклик. Але у них все виходить. Натянуть і припостоїть. Пішла. Куски он тоже. Смотри, куски алюмінія. У нас майже готовий наступний Kia Sorento. Чому майже? Тому що тут ще не вирішені проблеми з повним приводом, а як кажуть хлопці на Glovis Auto, це, скоріш за всього, електронні проблеми, а електрика у них нема. А у нас є.
потужний електрик. Що тут було зроблено? Робота з гальмами, гальмівна рідина, гальмівні колодки. Також тут були питання з герметичністю заднього моста. Хлопці там трохи все підзамазали, підварили, все запакували. Окрім цього, діагностика ходової частини, заміна колодок гальмівних задніх, чистка задніх скоб-супортів, заміна рідини гальмівної, слюсарні роботи, зняття встановлення трубки гідропідсилювача, заміна ламп стопа правого, виготовлення трубки гідропідсилювача та й таке інше. Отже, зараз переганяємо машину на ОРТМ гараж. Стасямба вже чекає на неї. І будемо сподіватися, що прайс по цій тачці так і буде лишатися у досить скромних розмірах. Поїхали на ОРТМ. Товариство, ми приїхали до наших друзів на ОРТМ гараж, пригнали Kia Sorento, і нам потрібно зробити два фінальних моменти. Перш за все, це трохи подивитися, що там з гальмами, і може замінити саме гальмівні диски і з'ясувати, що там у нас з роздаткою та повним приводом. Отже, чекаємо на Стасямбу і сподіваємося, що все буде досить швидко. А как у вас полный привод будет работать, если коробка не видит, она едет на какой передаче? Шановный, скажите, будь ласка, как будет работать полный привод, если на табло не відображається положение селектора, не внизу в квадратику, ось тут? Я бачу. Не отам, принуди. Ты меня питаешь, у меня есть досить такая потужная відповідь. А трансмиссия, как працює? Знаете, чому? Бо в ній похибка присутня. Електрична несправність датчика виходних обертів. А в нас ні один із блоків, який тут є, 4-wheel drive ESTM і 4-wheel drive TOD, вони ні один не на зв'язі. Я би почав з запобіжників. Набито. Єсть. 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 Нету. Нету. Ага, у нас тут нету питания. Напряжение есть? О. Видели когда-нибудь кудри афроамериканца? No. Представьте их разноцветными в виде проводов. Да не, не маленький проводочек, ты посмотри на вот этот вот трэш. Да что смотреть, там он почти все провода оторваны. Вот разъем выходит с коробки, вот можно посмотреть. Это коробка JATCO, но на Феннике стоит. Ну, у Kia своя модификация. Вот видите, в каком состоянии. А я сейчас могу, пойдем покажем. Есть у нас такая же коробка, только у нее выход целый. Отдельно датчики скоростей, отдельно соленоиды, range сенсор, по которому у нас ошибка. Надо 25 проводов от машины соединить с 25 проводами, которые выходят с коробки. Запускаем, ставим драйв и ножку с тормоза. Не газуем, ничего, просто сама крутилась. Драйв. Ногу с тормоза. На тормоз. Пускаем с тормоза. Да. Не, включенный. Глушим. Включаем зажигание. Клацаем селектором полного привода. Ну, ноль на массу. Ноль на массу. Ну, во-первых, я думаю, пока он не увидит положение от коробки, в каком он стоит, он не будет давать включать. Плюс коробка в аварии из-за датчика скорости. Ну, пока мы не выведем коробку из аварийного режима, тыкаться с полным приводом нету смысла. А там жесть такая, что...
Будем сейчас искать переходную втулку с внутри коробки на наружу. Снимать поддон, менять, ставить, переставлять. Покажу, что нам надо. Я вот сижу на UTC, и тут у меня должны быть где-то электротовары, да? Отже, шановне товариство, з'ясувалося, що ситуація типічна. Роботи набагато більше, ніж ми очікували. Стасямба вже нарізав нам трохи задач, собі нарізав трохи більше, і відправляємось їх вирішувати. Вітаю вас, шановне панство. У нас сьогодні чергове відрядження. Їдемо ми командою СРТ, можна так сказати, в місто Дубно для того, щоб забрати цілу купу авто для ЗСУ. Але у нас сталася неприємність. Всі СРТ-шні авто зламані, тому нам доведеться їхати у відрядження ось на цьому. Так, складно, так, є деякий дискомфорт, але що вдієш? Що вдієш? Віджали ми цю тачку у Гріші. До речі, він, як завжди, нам допомагає, як завжди, знаходиться за кадром. І їдемо в місто Дубно. Там на нас чекає аж 3 машини. Всі ці машини дісталися нам завдяки нашим друзям, завдяки нашим побратимам, а саме друзям із Польщі і нашим друзям з міста Дубно. В якому вони стані, ще сказати складно, але я сподіваюся, що найближчим часом ми все дізнаємось. І трошки, як то кажуть, підбадьоримо Ігоря Миколаєвича, тому що все це їде саме на V8 сервіс. А там ще попередні машини у нас не готові. Поїхали разом з нами. Отже, шановне товариство, нарешті ми в Дубно, і ми вже забрали наші наступні авто для ЗСУ. Land Rover Discovery другого покоління, Mercedes ML, це вже під порядковим номером 10, і Mercedes ML під порядковим номером 11. І зараз всі ці жмури відправляються на V8 сервіс піднімати настрій Ігорю Миколаєвичу. Поїхали разом з нами. Їду у Land Rover Discovery другого покоління. Перше, що ми з'ясували, у нас тече паливний бак. По-друге, у мене новорічна ялинка, ABS, Traction Control, система аварійного спуску згори. Воно все світиться. І коли ти натискаєш на педаль акселератора, машина взагалі не їде і починає смикати. Тобто виконати обгон взагалі не є можливим. І тільки що на маленькій швидкості я відчував якісь досить жахливі звуки по трансмісії. Начебто вони не повторюються, але я зараз їду десь 50 км на годину. Але коли я рушав з місця і в машині було досить тихо, мені здалося, що там щось по трансмісії не гаразд. Сподіваюся, що я помилився. Машина кайфова, класна, але потрібно все це усунути. Сподіваюсь, що до Києва ми доїдемо. Отже, товариство, ML під номером 10 чорного кольору. Є по машині безліч питань. Перш за все, взагалі немає ніякої динаміки. Натискаєш на педаль акселератора,
вона нікуди не розганяється, а ми з вами чудово розуміємо, як має їхати ML 2.7. По-друге, температурний режим, як тільки я починаю більш активно натискати на педаль акселератора, стрілка температури сягає майже 100 градусів. Це не критично, але хотілося б, щоб двигун був трохи прохолоднішим. Іноді з'являється датчик зносу гальмівних колодок, і на гальмуванні є сильна вібрація. Начебто по чорному емелю все. Будемо дивитися, що буде відбуватись далі. Не перемикайтесь. Отже, товариство, ML під номером 11, сріблястого кольору. Наразі це самий живий екземпляр з усіх трьох. І тут майже нема проблем. Що мені вдалося з'ясувати за декілька десятків кілометрів? У нас не працює термостат, але це вже класична проблема для цих авто. У нас вяла динаміка, тобто потрібно щось робити з вакуумною системою, як на мене. Але він більш динамічний, ніж чорний, і набагато динамічніший, ніж Land Rover Discovery. У нас не працює регулювання спинки водійського сидіння. У нас, на відміну від чорного екземпляра, працює круїз-контроль. На чорному не працює. В жодній машині не працює кондиціонер. Якщо у нас буде можливість зробити хлопцям більш комфортні умови, ми спробуємо це зробити. Рухаємося у напрямку Києва і сподіваюся, що ми Києва дістанемось без пригод. Але якщо є пригоди, це значить, що є контент. І це значить, що вам цікаво. Рухаємось на Київ. Шановне товариство, екземпляр під номером 9 на фінішній прямій, майже все готово. Я сподіваюся, що так буде. Отже, що було зроблено по машині? Перш за все, це повне ТО, заміною всіх фільтрів, заміною моторної оливи. Далі шарові опори всі, стойки стабілізатора. Також ми відремонтували форсунки, паливну систему. І сподіваємося, що тепер двигун у нас буде працювати нормально. Ігор Миколаївич декілька разів досить ретельно вивчав фільтр оливи. Нічого він там критичного не знайшов, тому маємо надію, що з двигуном все окей. І він буде працювати нормально. Крім цього, хлопці вирізали екологію, тому що вік, пробіг, і екології зараз нема. У нас, якщо пам'ятаєте, по цій тачці що було? Те, що був звук. І вона не глохла, але взагалі не було тяги по ній. Ну, зараз будемо тестити і подивимося, що буде відбуватися. Але на екземпляр під номером 7 я вже привіз знову відремонтований комплект паливних форсунок. Будемо встановлювати туди і дивитися, що там буде відбуватися. Якщо все ок, за декілька днів у нас будуть готові ML номер 9, ML номер 7. І на ОРТМ гараж Kia Sorento. Я маю таку надію. І все повеземо на фронт, на Донбас. Отже, чекаємо. Для тебя. Ігор Ніколаївич создан для Тойоти. Все для тебя. W12 для тебя. Безумный наш X5 для тебя.
Живет Экседос под соусом для тебя. Проводка с нашего Kia, которую побила жизнью, мы ее искали, ее тупо нигде нету. А именно у Kia исполнение такое, что через переходное отверстие выходит проводка, которая подключается к соленоидам, датчику ПРНДЛ, датчикам скоростей и всей остальной внутренней начинке коробки. Тут 25 проводов, 7 из них отгнили прямо под корешок. Решение, которое приняли, это отодвинуть два крайних провода, просверлить здесь отверстие на 4 мм, для того, чтобы протянуть новых 7 проводов. И путем вызванивания отсюда корешка, который остался, и здесь прозванивание на проводке было, заменена часть проводки, это все замотано в лавсаную изоленту, чтобы оно не перетиралось, и залито герметиком. Выглядит ужасно, очень некрасиво, но работать будет, выбора нету. Здесь тоже все, коса, которая была распущена, сейчас запущена обратно, затянута стяжечками, как должна быть. Вот наш гидроблок, который демонтирован отсюда. Вот это датчик ПРНДЛ, по которому у нас была ошибка. Вот он, вот эта часть является датчиком. Вот эта проводка, в свою очередь, подключается здесь и здесь. Переходной разъем, и выходит все над коробкой, и дальше в жгут, и идет в салон к блоку управления АКПП. Сейчас будем устанавливать и проверять. Блок на полный привод тоже приехал. Проблема была в чем? В том, что блок полного привода не выходил на связь. Коварным путем... Тупо подмены блока, у нас была такая же Kia в ремонт, нам пацаны дали добро, мы подкинули блок, у нас начал блок выходить на связь и начал реагировать на переключение селектора выбора полного привода. Заказали блок, нашли, блок приехал, блок поставили, сейчас поставим мехатроник в сборе с проводкой и будем тестить блок и будем смотреть, что у нас появится или не появится индикация включенной передачи и поедет ли наш Kia или не поедет. Начинаем установку. Атка! Паркинг есть. Сейчас. Ага, реверса нету. Ага. Ого, I have trouble. Ух ты. Не напутали ли они ничего с проводкой? Паркинг ставишь, она нейтраль показывает. И драйва она не видит. А если драйвить и троник, она видит. И то оно пропадает сразу. Это мне не нравится. После того, как она упала в аварийный режим, что перестает рисовать на щитке паркинг реверс драйв, она не включает полный привод. Вот у нас нейтралка. Мы клацаем. Полного привода нету. Что-то я боюсь, что, наверное, там напутано что-то было с разъемами. Те, которые оторвали. Что там делают левые провода? Пустые? Вітаю вас, шановне товариство. Саме так виглядає букет квітів, який 8 березня дарує автоелектрик своїй коханій. Саме так. Поруч зі мною стоїть Стасямба, а позаду нас стоїть Kia Sorento. І я тільки що на ній проїхався і маю визнати, що досить дивні речі іноді відбуваються в житті. Тобто я думав, що це приїхала до нас якась досить старенька Kia, в якій вже погано працює трансмісія, є безліч проблем. І єдине, що нам потрібно зробити, це її відремонтувати таким чином, щоб вона ще трохи протрималася. Але я щойно проїхався на геть іншій тачці, яка нормально розганяється, яка нормально перемикає всі передачі, яка працює як
Нормальна, класна тачка. Стасямба знову продемонстрував разом зі своєю командою чудеса еквілібристики. І зараз ми будемо питати в нього, що там та як. Тому що ще вчора я чув багато матюча від нього стосовно цієї тачки. Розповідай. Kia Sorento. 2005 год, 2.5, WGT мотор, пятиступенчатая коробка производства фирмы Jatco, в аварийном режиме, полный привод, торг on demand, в аварийном режиме. Почему? Потому что ее пробовали чинить. Есть тонотка слепить из отходов, не отходы, она здесь присутствовала. В чем была наши проблемы? Их было две. У нас не работал полный привод и не работала нормальная трансмиссия. Полный привод не работал. Почему? Потому что сдох блок управления раздаткой. Он не выходил на связь и не пытался вообще никак управлять сервоприводом на раздатке. Почему не работала коробка? Это гораздо интереснее и больнее. Сделано как? Что от блока управления коробкой в коробку входит такой типа трансмиссионный, грубо говоря, коннектор, который соединяет внутренности коробки с наружной частью. В этом коннекторе идет 25 проводов. Фишка разделена на три части образно. Часть датчиков, часть проводов – это соленоиды. И третий разъем, который нас больше всего интересовал, это датчик положения Parking Rear Central Drive, то есть range-сенсор, иными словами. И в нем же интегрированы датчики скорости КПП, первый и второй. Вот, после того, когда мы это все восстановили, я восстанавливал как? Ну, думаю, если оно было сделано, я ж сделаю так же, как и люди, просто восстановлю те места, где оно отгнило. Я это все восстановил. Эффекта получили никакого, даже еще хуже, когда начало замыкать и блок коробки начал уходить в аварийный режим беспрестанно. Сегодня с утра уже пришел и начал пытаться соединять. Проблема в чем? Я нашел схему, я скачал мануал, у меня там на 8 страниц на телефоне. Но проводка, которая идет до коробки, есть название и цвета проводов, и назначение проводов. А проводка, которая уходит с кусочек с коробки, она вся, блин, там синий-желтый цвет, все, другого ничего нету. И какой из этих проводов куда идет, художник его знает. По итогу оказалось, что из 7 проводов было перепутано 6. Вот. Сначала мы восстановили рейндж-сенсор, она начала видеть паркинг рейс нейтраль драйв. Выехались, она едет через пень-колоду. Потом приехали, думаю, у нас осталось два провода, датчик скорости 1, датчик скорости 2. Я их беру, меняю местами, выезжаю, это совсем другая машина. Просто вообще самолет. Попутно бесило, что она сама закрывалась. И когда ты снимаешь, одеваешь клемму, если не открыл дверь, она закрывается. Вдруг, не дай бог, пацаны скинут клемму, ключ в салоне, чтобы она закрылась сама. Было принято решение удалить сигнализацию. И также удалить тюнинг ателье West Coast Customs, этот концевик, который стоял на селекторе в салоне, для того, чтобы на магнитоле был задний ход и работала камера. Это, ну... Вражение, что оно не працювало досить довго. А так, все хорошо, масло залили новое. Едет она вообще бомба, а там уже прикатается и будет радовать ребят и ездить не ломаться. Дякую. Нема за що. Їдемо віддавати тачку. Шановне товариство, ми знову приїхали до наших друзів на Viva Cars, тому що тут вже готовий до видачі джип Patriot. Хлопцям потрібно було працювати сьогодні майже всю ніч, тому що військові вже їдуть на фронт, і машину потрібно віддати саме сьогодні. Всі роботи по машині зроблені, і я хотів окремо подякувати Viva Cars за те, що вони все зробили стосовно робіт безкоштовно. Тобто ми заплатили тільки за запчастини. А тепер невеличкий звіт, що тут зроблено. Міш, я тебе вітаю. Привіт. Котре хотів тобі подякувати за допомогу. Скажи, будь ласка, що взагалі тут вдалося зробити і чи великий був обсяг робіт? Об'єм робіт не так уж і велик, але в зв'язку з состоянням машини, то ми прийняли найбільш оптимальне рішення, взвішене. Ми вирішили поміняти всі амортизатори в круг, поміняти втулки стабілізаторів, стойки стабілізаторів, ну, відповідно, пильники, відбойники всі, і передні рычаги замінити. Вот, я думаю, що цього буде достатньо для наших бойців, щоб уверенно передвігатися на цьому автомобілі. Як я зрозумів, хлопці сьогодні вночі працювали. Ну так, да, прийшлося поработати в ускореному темпі, да, внеурочно. Я зрозумів. Величезна тобі подяка. Їдемо віддавати машину. Пускай служить і допомагає нашим бойцям.
Отже, друзі, побачимось найближчим часом. Поїхали.